Кого забере до лав українського війська шоста хвиля мобілізації? Який план на поповнення новобранцями отримали місцеві військкомати? Хто залишиться вдома і чи всім мобілізованим доведеться пройти через горнило неоголошеної війни? Про це все в прямому ефірі. Далі тема. Вітаю вас, я Анна Вендюх. Переклад на жестову мову Ольги Рибак. Телефон для зв'язку незмінний 700-776, код міста Хмельницького 03882. Про це все далі, а спочатку сюжет. За півтора року неоголошеної війни з північним сусідом-агресором патріотичні настрої у суспільстві помітно вщухли. Якщо на початку збройного конфлікту на Сході українці заповзято записувалися у добровольці, то тепер ситуація кардинально змінилася. Комісари вдень із вогнем розшукують потенційних захисників вітчизни. Дуже багато призовників ховаються від мобілізації. Всіма методами питаються не з'явитися військовий комісаріат. Всіма методами питаються знайти причину, щоб не піти захищати свою батьківщину. Я рахую, що в державі, в якій йде війна, такий підхід не терпимий, тим паче в нашій області. Хочу також звернути увагу, що якщо ми відмобілізували людей, то це не значить, що вони всі попадуть в зону АТО. Вони відмобілізовані в Збройні сили. А взагалі-то шоста черга проводиться для того, щоб провести ротацію особового складу, який був відмобілізований в третю чергу. Військові розповідають, до армії призивають не всіх, адже економіка країни повинна працювати. Якщо в сільськогосподарському підприємстві є два комбайнера, то ми їх два не заберемо. Ми обов'язково одно з них залишимо, щоб підприємство могло функціонувати. А ще військові комісари запевняють, всі, хто побував у зоні антитерористичної операції, матимуть статус учасника бойових дій. В нашій області отримали статус учасника бойових дій 284 чоловіка. З них через військовий комісаріат 53 чоловіка. Отже, про шосту хвилю мобілізацію. Хто потрапить, а кому залишитися дома, говоримо із гостями студії. Знайомтеся, Володимир Михайлович Гучок, заступник Хмельницького обласного військового комісара. А також Андрій Леонідович Лук'янчук, заступник начальника відділу обліково-мобілізаційної роботи Хмельницького обласного військового комісаріату. Вітаю вас у нашій студії. Телеглядачам вкотре нагадую, працюємо ми в прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний 700-776. Якщо у вас є запитання до наших гостей, формулюйте і телефонуйте, ставте їх, ми готові вас вислухати. А моє перше запитання, Андрію Леонідовичу, який план доведений для Хмельницької області? Скільки новобранців має бути відмобілізовано, власне, в Збройні сили? На Хмельницьку область покладено завдання в обсязі всього військовозобов'язаних в районі 2000, з них офіцерів запасів біля 150. Також завдання на вилучення техніки національної економіки, завдання визначено в кількості 20 одиниць. Всього-навсього 20, це що це? Ми переговоримо далі, будемо говорити. А все-таки, хто в першу чергу підпадає під дію указу? Ну, хочу наголосити, що в першу чергу дії наказу попадають особи чоловічої статі віком від 20 до 60 років. За станом здоров'я, звісно, здорові, і за морально-психологічним станом. Всі такі особи підпадають під шосту чергу мобілізації. В які роди військ, якщо говорити, потраплять насамперед хмельничани? Ну, значить, на сьогоднішній день більше всього потреба зараз визначена – це артилерісти. Це війська спецназу, ВДВ, високомобільні війська. Інженерні війська, які безпосередньо зараз виконують споруди, фортифікаційне обладнання в районах зосередження наших військ. Значить, ну, відповідно до цього спеціалісти набираються артилерійського профілю, інженерного профілю, водії. Значить, потреба зараз виникла в фельдшерах, тобто в фахівцях медичного профілю. Ну і загальновійськових професій.
Скажіть, будь ласка, чи обов'язково вони мають мати досвід проходження військової служби? Ні, не обов'язково, тому що всі військовозобов'язані зараз направляються на курси підвищення кваліфікації або в навчальні центри. Значить, де вони проходять відповідну підготовку, ніхто їх на передову не відправляє, як це було, да, це було в перші дні, тому що дійсно в державі ну, така ситуація була, тому що була нерозбіріха, ніхто цього не сподівався, що так буде. Зараз, значить, налажений учбовий процес, значить, військовозобов'язані, які призиваються, проходять підготовку на навчальних центрах, в терміном в місяць. Після цього вони на курсах же, опять же, підготовки на навчальних центрах розподіляються по військовим частинам і направляються до безпосереднього місця служби. Значить, це не обов'язково, що вони, опять же, що вони попадають на передову і в окопи. Відповідно до свого роду військ, він може бути і в інженерних військах, і в частинах забезпечення, в частинах ППО. Значить, після того, як вони прибувають у військові частини, вони обов'язково проходять бойове злагодження, значить, де вони в составі підрозділу тренуються виконувати свої безпосередні функціональні обов'язки. І тільки після цього, за рішенням командира військової частини, командира підрозділу, він може попасти на передову. Або не попасти відповідно до своїх морально-ділових якостей. Командири теж на це дивляться. Хто зможе на передовій себе показати, а хто ні. Тобто, по суті, якщо людина навіть була відмобілізована, потрапила в військову частину, але не була безпосередньо в зоні АТО, знаходилась поруч, це не, тобто, на неї дія указу про змін до про учасника бойових дій не розповсюджується? Ні. Всі, хто приймають участь в зоні, перебувають в зоні АТО, отримують учасника бойових дій. Тобто людина навіть може не бути на передовій, але... Да, просто відповідно до останніх рішень, ті, що приймають безпосередньо участь у бойових діях, як це вже не раз наголошувалось, вони... отримують додаткові грошові премії. Стимул. Да, стимул. Для стимулювання. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от ми вже почали, мобілізація – це не лише люди, а й техніка. Схоже, що з нею прощатися в нашій області підприємства і підприємці не дуже поспішають. Прошу режисера показати підготовлений матеріал, і далі ми продовжимо. Вилучення техніки на підприємствах і в організаціях області проводиться згідно з положенням про військово-транспортний обов'язок. У військоматах запевняють, більше, ніж заплановано, не беруть. З Хмельниччини до війська потрібно відправити до півсотні транспортних засобів. Відкритий саботаж проводять керівники підприємств, які приховують техніку підприємств, відмовляються брати частковий наряд. Все це при тому, що відповідальність за постачання техніки несуть безпосередньо керівники організацій, підприємств та установ краю. За собою тягнуть ці дії накладення штрафу на посадових осіб від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 510 гривень до 1700 гривень. Вже є прецеденти, коли військові комісаріати складали адміністративні протоколи раз на таких керівників, а також були порушені кримінальні впровадження прокуратурою за здійснення, ну це саботаж. В державі йде війна. Володимире Михайловичу, скажіть, будь ласка, яку, власне, техніку насамперед мобілізують до лав Збройних сил, власне, на потреби Збройних сил України? І якби... І от, власне, яка техніка підлягає вилученню, на яких підставах, і якби діяв військовий стан, питань у більшості, мабуть, ну, очевидно, не виникало б. А в умовах особливого стану як? Чи має держава відшкодувати за неї гроші або ж заплатити за користування? Власне, насамперед, техніка, скільки має бути забрано, значить, і що це за техніка? В ході шостої черги мобілізації на Хмельницьку область покладено відправити біля
20 одиниць техніки. Це ГАЗ-66 та автозаправники. Хочу наголосити, що неважно, воєнний стан чи стан особливого періоду, вся техніка, яка отримала пошкодження чи взагалі була знищена, хазяїва, господарі цієї техніки будуть, компенсація буде однозначна. Да. Зрозуміло. Нині, насамперед, це звернення чи це вимога? Яким чином відбувається процес? Це не звернення, це, значить, я розкажу в общих чертах, як це відбувається. Значить, на кожну область постановою Кабінету міністра визначається ліміт вилучення військової техніки. Значить, ми в будь-якому випадку ми не можемо подати більше техніки, яка визначена лімітом. Значить, відповідно до ліміту визначення, Міністерство оборони проводить розподіл за марками машин і кількістю на кожну область. Чи можна сказати, що Хмельницька область, з огляду на те, що на Хмельниччині багато військових частин, було раніше працювало багато підприємств військово-промислового комплексу, деякі і нині відновлюють свою роботу саме в цьому напрямку, що Хмельницька область має більше подати, ну скажімо, забезпечити більшою кількістю обладнання і, скажімо, тієї самої живої сили? Відповім на питання. Значить, останні черги, починаючи з четвертої черги, розподіл як людських ресурсів, так і техніки національної економіки проводиться пропорціонально до населення і перебування на обліку військовозобов'язаних та відповідно до ліміту вилучення техніки військової. Значить, не більше. Не більше. Значить, звісно, якщо в Київській області в 5 разів більше, ну, враховуючи місто Київ, в 5 разів більше мобілізаційних ресурсів, то і завдання на них в 5 разів більше. Тобто все проводиться рівномірно. Значить, по техніці національної економіки хочу сказати, що останнє рішення було приймати, якщо підприємство не має змоги виділити автомобільний транспорт, значить, воно може відремонтувати автомобільну техніку, яка знаходиться на базах зберігання Міністерства оборони. Ну, звісно, вона технічний стан в неї незадовільний, значить, підприємство бере, її ремонтує і замість своєї техніки поставляє у війська. Значить, ну, це набагато кращий варіант, ніж вилучити її з підприємства. Значить, завдання розподілено на кожний район. Робота в цьому даному тобто, напрямку проводиться. Тобто, по суті, якщо брати Хмельницьку область, це на кожний район по одній одиниці техніки? В принципі, так. Да. Де менший, опять же, все пропорціонально. Де менший район, там, по одній одиниці техніки, де більший район, ну, по дві одиниці техніки. Скажіть, будь ласка, який відсоток офіцерського складу має бути оновлений, якщо говорити про Хмельницьку область? Чи можна озвучувати таку інформацію? Адже, ну, Хмельниччина, скажімо, якщо дивитися взагалом в Україні, одна з тих областей, яка має найбільший відсоток серед військовозобов'язаних саме офіцерів. Ну, я хочу сказати, що навіть якби ми хотіли сказати кількість цього проценту відношення, все рівно не зможемо це сказати, тому що значить, зараз ці хлопці, які йдуть в шосту чергу, в тому числі офіцери, вони повинні поміняти тих хлопців, які зараз на передовій третьої черги мобілізації. Значить, ті офіцери, які зараз на даний час проходять службу в зоні антитерористичної операції, деякі, наприклад, хочуть залишитися по своєму обов'язку, а деякі будуть демобілізовані. От замість демобілізованих той ресурс, який не має буде хватати, ми повинні поставити. Так. І він теж пропорційно розподіляється по всім областям. Тобто немає так, що якщо Хмельницька область мала колись ХВАПу, тепер Національну академію, в нас більші вимоги до Хмельниччини. Нема таких. Власне, окрім героїчних прикладів, власного сумління йти до армії, юнаків мав би стимулювати закон. Що чекає на тих, хто ухиляється від мобілізації в наступному сюжеті? Прошу режисера його показати нам, а картину прошу доповнити наших гостей. Будь ласка.
Кожен громадянин у державі має як права, так і обов'язки. Серед них і військовий. Кілька місяців тому законотворець посилив відповідальність за вчинення військових злочинів під час особливого періоду. Враховуючи те, що на сьогоднішній день оголошена мобілізація відповідно до указу президента України, фактично в Україні діє особливий період, зокрема, який поширюється на військовослужбовців, тобто військовослужбовці несуть службу під час дії особливого періоду. Тому, відповідно, і на сьогоднішній день вчинення кримінальних будь-яких правопорушень можливо кваліфікувати як такі, що вчиняються під час дії особливого періоду. У військовій прокуратурі розповідають, є і приклади хабарництва серед військових. В одній із частин міста Хмельницького командирської частини отримав неправомірну вигоду у вигляді грошових коштів за вирішення питання щодо призначення на посаду одного з підлеглих військовослужбовців своєї військової частини, тобто фактично пов'язане з проходження військової служби. Більшість військових злочинів є тяжкими чи особливо тяжкими, а тому законодавство передбачає значні терміни ув'язнення за їх вчинення. За самовільне залишення військової частини в умовах дії особливого періоду, також від 3 до 7 років позбавлення волі. Дезертирство на даний час, за дезертирство наступає кримінальна відповідальність від 5 до 12 років позбавлення волі, тобто злочин вважається особливо тяжким. Злочини, пов'язані з невиконанням наказу та непокорою, кримінальна відповідальність наступає у вигляді від покарання від 2 до 5 та відповідно від 5 до 7 років позбавлення волі. Що стосується викрадення привласнення військового майна, то кримінальна відповідальність передбачена санкцією статті у вигляді від 5 до 12 років позбавлення волі. Нагадую, в прямому ефірі тема, працюємо незмінно, телефон також 700-776, код міста Хмельницького 0382. Говоримо про шосту хвилю мобілізації. Нагадую, наші гості Володимир Михайлович Гучок, заступник Хмельницького обласного військового комісара, а також Андрій Леонідович Лук'янчук, заступник начальника відділу обліково-мобілізаційної роботи Хмельницького обласного військового комісаріату. Скажіть, будь ласка, от з огляду на сюжет, впродовження, за що можна ще потрапити за грати і яка ситуація нині з тією активністю? Раніше в першій хвилі, перші місяці, березень місяць минулого року, чимало хлопців йшло і чоловіків йшло добровольцями, а записувалися в лави Збройних сил. Нині ситуація яка? Я хочу додати, взагалі військовий прокурор Хмельницького гарнізону розказав всі статті і які строки за це бувають. Хочу додати, що більшість злочинів трапляється прямо там, в зоні проведення терористичної операції. І саме більше злочинів – це після вживання спиртних напоїв. Людина просто не контролює, або бувають випадки самогубства. Значить, на даний час в Збройних силах України, це я не кажу за Хмельницьку область, а взагалі за Збройні сили України, спочатку цієї проведення антитерористичної операції в Україні більше 10 тисяч дезертирів. Це дуже велика цифра, і то вона, мені кажеться, не така, не 10, а, мабуть, більше. На вашу думку, з чим це пов'язано? Ну, перші випадки ми всі знаємо, коли починалася ця антитерористична операція, все робилося загалом дуже швидко. Вечором ми призвали, ранком вони пішли, без всяких медичних оглядів, без всяких тестувань, вони попадали туди. Знаєте, не було що вдітися, що взутися, не було бронежилетів, не було шоломів захисних. На даний час це все вже унормувалося. Навчальний процес іде, як зазначав Андрій Леонідович. Забезпеченість йде в повному обсязі, в тому числі мандируванням. Якщо людина попадає на переду, значить бронежилет і каска, все в порядку. Пане Андрію, якщо говорити про загалом той виконання того плану, чи можемо сказати, що, скажімо, одні регіони Хмельницької області більш активно в цьому напрямку працюють, інші ж активно працюють в напрямку протидії тій мобілізації. Да, я хочу сказати так. Значить, Конституцією нашою, головним законом держави визначено, що основна громадянина обов'язок – це захист вітчизни.
Ну, чоловіки для того, мабуть, рождаються, щоб впоследствии, якщо треба, захищати цю землю, а не тільки для продовження роду нашого. Просто роду не буде де жити, як ми зараз всі не станемо на захист вітчизни, не підемо захищати. Значить, да, ви правильно кажете, значить, неравномірно в нас подача, хоча завдання було в нас розподілено равномірно на всі райони, відповідно до їхнього ресурсу. Але виконання завдань бажає, як сказати, желати лучшого в деяких районах. От, наприклад, ну, кращий стан справ – це в Хмельницькому районі, Литичівському районі, Старосинявському, Віньковському, Новоушицькому. Значить, на жаль, і на подив, от Кам'янець-Подільський район, місто Кам'янець-Подільський, там ресурс, можливо, ще й більше, ніж в Хмельницькому районі і місті Хмельницькому. Він в три рази менше подає, ніж Хмельницький. Він йде на рівні Деражнянського району, чи Міровецький район краще за нього. Ну, я не знаю, не хочеться не обвиняти нікого, нічого, ну, мабуть, десь органи державної влади краще працюють, а десь гірше, десь виконують свої обов'язки, а десь ні. Скажіть, будь ласка, чи багато тих, хто, ну, можливо, з досвіду останнього призову, чи багато людей не потрапляють до лав Збройних сил через інвалідність, певні види хвороб? І чи всі, хто мають групу інвалідності, не підлягають під дію указу президента про часткову мобілізацію? Ну, я скажу на це питання, дам відповідь. Значить, всі, хто мають інвалідність, однозначно не попадають під мобілізацію. Всі ті, хто мають інвалідність, хто обмежено придатний, згідно з 402 наказу міністра оборони, вони можуть бути придатні, ну тільки не в військах там спеціального призначення, ну, я маю на увазі бойові частини. А в таких частинах, як забезпечення, тилу, технічного забезпечення, такі особи повинні йти і служити. Значить, я додам стосовно тих громадян, які вже відслужили, відбули свій обов'язок, демобілізувалися. Значить, в державі створена система людського військового резерву. Значить, є так називаємий оперативний резерв, в першої черги, і територіальний резерв. Значить, в оперативний резерв першої черги входять демобілізовані військовослужбовці, які були призвані за мобілізацією. Значить, вони всі приписані до військових частин, там, де проходили військову службу свою. Угу. Значить, їх призов на військову службу може бути здійснений тільки у разі окремого указу президента, рішення президента. Значить, без цього указу і рішення президента їх призивати ніхто не буде. Значить, до територіального резерву включаються військовослужбовці, які проходили строкову службу. Вони зараховуються до загонів територіальної оборони, значить, загони оборони в Хмельницької області, роти охорони військових комісаріатів. Значить, додам, що хто не зарахований, не всі зараховуються до оперативного резерву, тому що, ну, за своїми морально-діловими якостями командир визначає, кого він зараховує до себе, кого ні, військову частину. Значить, ті, хто не зарахований до оперативного резерву, після демобілізації призвати ми не маємо права на протязі 6 місяців. Угу. Далі ми маємо право його призвати. Фактично, якщо, скажімо, хлопці, які попали в останню хвилю призову, скажімо, весняний і осінній призов до цих буремних подій, зараз от вони повернулися, частина з них. Чи, тобто, якщо буде потреба, то їх можуть призвати десь через півроку. Так. Да. Або за окремим, якщо, ну, рішення президента, це буде введено тільки з началом повномасштабної війни. Поки що ми про неї не говоримо. Но готуємося. Зрозуміло.
Війна, навіть якщо вона не оголошена, все одно залишається війною, і втрати, на жаль, неминучі. Нещодавно на Хмельниччині прощалися ще з одним офіцером. У нас є короткий коментар. Чергова сесія Хмельницької міської ради розпочалася із нагадування про те, що в Україні триває неоголошена війна. Колишній депутат Хмельницької міської ради і її секретар Валерій Лісков повернувся додому зі скорботною місією. Сьогодні я приїхав, привіз свого бойового побратима, місто Ізясли. Зараз їду на похорон, який підірвався 13 числа в районі 29-го блокпоста, коли ми з ним разом вибирали місце для командно-спостережного пункту артилерії. І ще один офіцер зараз поранений, теж лежить, доправлений до Львівського шпиталю. Знаєте, що вражає от в наших людях, в наших людях, які є патріотами своєї держави? Що він не послав солдата вперед, він пішов сам і наступив на розтяжку. Він не підставив людину недосвідчену, він не підставив іншу підлеглу, хоча він є людина, начальник артилерії сектору А. Є в нас потенціал. Є в нас люди, є в нас захисники вітчизни, які сьогодні живуть в окопах, тримають оборону без світла, без гарячої їжі зачасту. Боєприпаси є, зброя є, і ми завдання виконуємо. Я вас запевняю в цьому. Зараз я хотів би, щоб ми з вами хвилиною мовчання згадали всіх загиблих в зоні АТО, і в тому числі Цесарука Юрія Миколайовича, полковника. Яку ціну вже заплатила Хмельниччина за цю війну, за право жити в суверенній, незалежній державі? За 6 черг, яка зараз почалася, Хмельниччина втратила 97 своїх кращих синів, які віддали своє життя за територіальну цілісність, недоторканність нашої батьківщини. Я теж був на цих похоронах даного полковника, розмовляв з Валерієм Олександровичем, розказував мені, як це сталося. І правильно він каже, що даний офіцер не послав там солдатів чи контрактників, а пішов сам і заплатив життям, попався на цій міні, яка просто скажіть, потім будь не ласка, з приводу забезпечення. Нині ходять різна інформація доходить сюди. Чи достатньо хлопцям боєприпасів? Зброї, обмундирування, власне, на нинішній період. Хочу зазначити, що однозначно, що обмундирування, що боєприпасів, що іншого провіанту хватає. І всі чутки, що там розказують, що не хватає там їсти, пити, особливо боєприпасів, це однозначно неправильно. Якщо говорити про той ресурс, який необхідно замінити. Не лише ті, хто пішли навічно на цій війні, а й ті, хто поранені, тяжко поранені, отримали інвалідність. Чи багато таких чоловіків, хлопців нині повернулися на Хмельниччину? На даний час я точну цифру не скажу, але тиждень назад було таких 26 чоловік. Це тяжко. Получили вони там, в залежності від ступені тяжкості травми, вони отримали матеріальну цю компенсацію, яка там складає там 148 тисяч, 85 тисяч, в залежності від цього. Держава старається, все, що можна, ми все робимо. І в тому числі повинні і в районах, на місцях повинні органи місцевого самоврядування дивитися за такими воїнами, направляти їх десь в реабілітаційні центри. В тому числі Хмельницькій області діє однозначно. Якісь психологічні центри реабілітації, тому що людина прийшла, вона після таких подій, вона обов'язково повинна пройти цей центр психологічної реабілітації. Я думаю, наскільки що правдиві чутки з приводу того, що в нас не лише, скажімо, в зоні бойових дій, а після повернення вже додому, особливо ті хлопці, які повернулися з полону, що маємо суїциди? Є випадки.
я думаю, всі ми чули, є випадки поодинокі. Ну, людина просто не справляється з собою, і такі випадки є самогубства. Власне, про статус учасника бойових дій ми частково зачепили, все ж, які нині відбуваються, як нині відбувається процес з присвоєнням цього статусу, чи всі, хто побував в зоні АТО, мають право на нього, і хто? Чи треба обов'язково з тієї військової частини мати підтвердження, що там, чи документ, чи тому що трапляються випадки, коли не всі документи збережені в силу тих обставин, які відбуваються там? Хочу зазначити наступне. Значить, ті військовослужбовці, які проходять військову службу в військових частинах і були в зоні проведення терористичної операції, отримують статус учасника бойових дій прямо там, в військових частинах. Ті, які демобілізовані, на даний час працює комісія з визначенням статусу учасника бойових дій в обласному військовому комісаріаті. І всі такі військовослужбовці, які демобілізовані, отримують цей статус в обласному військовому комісаріаті. За наявності, як ви сказали, витягів з наказів про перебування і всіх решту документів, які підтверджують, що людина перебувала в зоні проведення терористичної операції або безпосередньо участвував в бойових діях. Скажіть, будь ласка, якщо от хлопці, до прикладу, життєва історія в березні місяці, перша хвиля мобілізації в березні місяці потрапив на службу, призваний був в ОДВ, потім так сталося, людина працювала вже довгий час медиком, працював, ну, був в санроті, з ним стався інсульт там, повернувся сюди, начебто вже як демобілізований, яким чином. Зараз ситуація, не можуть знайти територія, де перебував, де проходив службу, зараз вже знаходиться, скажімо, не під владою української держави. Зараз, яким чином, який механізм, куди треба звертатися? Дивіться, незалежно... Безпосередньо військовий обласний комісаріат насамперед, так? Треба людині звертатися? Незалежно від того, чи зараз та територія контрольована, чи не контрольована нашими владою, якщо ця територія підлягала під зону проведення терористичної операції, під зону проведення, то даний військовослужбовець обов'язково, там незалежно, чи він був годину, чи він був дві години, чи він день був. Якщо він там був, він обов'язково повинен отримати статус учасника бойових дій. З усіма питаннями можна звертатися в місцеві облвійськомат і в територіальні? В обласній військовій комісарії. Там дадуть відповідь і роз'яснять, що треба робити. Да. Але всі, я хочу наголосити, всі документи оформлює військова частина. Військовий комісаріат тільки отримує ці документи, перевіряє і направляє далі по інстанції. Військові комісаріати не готують документи. Ясно. Я дякую вам за те, що ви знайшли час в цей буремний період. Прийшли до нас, розповіли, роз'яснили. І дякую усім, хто був із нами, хто слухав, думав і аналізував. Будьте із Поділля Центр, будьте патріотами своєї країни. Бувайте!